Цей робочий тиждень буде прохолодним, прогнозують синоптики. Небо затягне хмарами, а температура повітря по всій країні не прогріється більше, ніж на 7 градусів. Уночі стовпчики термометра навіть покажуть мінусову температуру. У вівторок та середу подекуди невеликий мокрий сніг. Втім, на вихідних прийде довгоочікуване потепління до 12 градусів. Факти. Ми працюємо для вас.